Галичина та поліцейська спецоперація на вулиці Мечникова у Дніпрі, нічний терор Нікопольщини та затримання адміністраторів агресивної російської субкультури «Редан». Її серед українських підлітків просувала російська ФСБ. В ефірі новини на 11-му. Усе найважливіше на цю годину вже за мить. Вітаю вас. І починаємо з нічних обстрілів. Російські окупанти знову тероризували Нікопольщину, били по району аж 8 разів з важкої артилерії, обстріляли 4 громади. Є масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Неспокійно ввечері було і у центрі Дніпра. Очевидці повідомляють про стрілянину за участі правоохоронців. Докладніше про безпекову ситуацію в місті та області розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе. Вітаю, Олено. Вночі російські терористи обстріляли одразу 4 громади на півдні області – Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. Гатили з важкої артилерії аж 8 разів. Найбільше руйнування саме у Мирівській громаді. Прошу послухати пряму мову рятувальників. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. Є й прильоти по цивільній інфраструктурі Нікополя. В місті пошкоджено 3 промислові та 1 транспортне підприємство, дороги та лінії електропередач. Прошу послухати про це детальніше. Пошкоджено промислове підприємство, транспортна інфраструктура. На щастя, на зараз без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Неспокійно вчора ввечері було й у самому центрі Дніпра на вулиці Мечникова. Очевидці повідомляли про ДТП та стрілянину. Ось як це було, прошу послухати відео із місця подій. Двоє на стаю! Нумер! За неофіційними даними, у середмісті на вулиці Мечникова відбувалася поліцейська спецоперація. Попередньо, коли співробітники карного розшуку затримували злочинців, ті намагалися втекти на своєму авто та скоїли ДТП. Потім сталася стрілянина. У затриманих знайшли зброю. Інформація вимагає перевірки. Зараз ми уточнюємо усі дані у правоохоронців. І вже в наступних випусках ми дамо офіційні коментарі. Наразі в мене це все. Олено. Дякую, Владе. Про безпекову ситуацію в місті та області розповів наш кореспондент Владислав Авдієнко. Нічна атака дронів на Україну знову провалилася. Всі повітряні цілі збила українська протиповітряна оборона. Зокрема, 4 ударних безпілотники приземлили над Полтавщиною. За останню ж добу на фронті Збройні сили України відбили понад 85 атак росіян. Про це повідомляє наш Генштаб. Окупанти штурмують українські позиції одразу на кількох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському. Найгарячіше нині в районі Бахмута, але місто-фортеця міцно тримається. Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які попри цей божевільний тиск окупанта захищають наші позиції і знищують російську армію. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог стоїть в обороні і місцями намагається створити умови для наступу, кажуть наші військові. Тоді як в тимчасово окупованому українському Криму росіяни вже почали евакуацію. Останнім часом військовослужбовці російських окупаційних військ, що дислокуються в Перевальному, відправляють свої сім'ї до Росії. Інформаційний вкид Росії, який заполонив українських підлітків. У Дніпрі затримали адміністратора одного з телеграм-каналів агресивної субкультури «Редан». Провокація масових бійок та заворушені, зрештою, дестабілізація ситуації в Україні. Саме такою була мета новоствореної підліткової субкультури. Лише за 2 минулих дні правоохоронці зафіксували понад 30 таких масових зібрань по всій країні. Утім, кіберполіція завадила реалізувати наміри з дестабілізації, заблокувала вже 18 каналів та груп, створених для провокування конфліктів. Неповнолітній адміністратор Дніпровської групи «Редану» зізнався, створив канал заради хайпу та грошей.
В Украине нету Эридана, понятия Эридана. Особенно в тех городах, как Днепр, Полтава, в которых недавно произошли события. Это понятие, оно прийшло от России с целью дестабілізації. Правоохоронці звертаються до батьків-підлітків та закликають більше цікавитись їхніми компаніями, інтересами та дозвіллям. Наразі ж встановлюють джерела фінансування агресивного руху. У поліції підтверджують, Редан в Україну запустила ФСБ Російської Федерації. Понівечені цехи, заміновані поля й мільйонні збитки – одне з найбільших агропідприємств на межі Херсонської та Дніпропетровської областей через бойові дії втратило половину врожаю. У березні росіяни підійшли ледь не впритул і буквально тероризували хліборобів, аж поки восени Збройні сили України не пішли в контрнаступ. Якою ціною рятували український хліб? Про це далі. На агропідприємстві тракторист Сергій працює вже 12 років. Минулорічні жнива, каже, були надскладними. Саме під час збору врожаю росіяни вели найсильніші обстріли. Чоловік працював буквально під звуки вибухів. Виходив із трактора і рядом до посадки підходив, то перечікував, поки перестріляють. Та й далі опять працював. Ну, хто же ж должен цим займатися? Тож ж ми ж не підемо всі на фронт. Під щільним вогнем аграрії працювали майже півроку. Відстань до загарбників була приблизно 6 кілометрів. На території підприємства і досі знаходять шматки російського залізяча. Такі, бачите, осколки були. Від однієї з ворожих атак, розповідає різнороб Сергій, загинув його колега, а сам він отримав важкі поранення голови і тулуба. Два уламки з грудної клітини медики так і не змогли дістати. Я знаходився біля зерноочисної машини, коли пройшов обстріл, почув вибух. Я одразу побіг у другий склад. Тоді забіг туди, приліг, коли почувствував, в грудях запекло. Від постійних обстрілів постраждали цехи, ангари з зерном, гараж вантажівок та заправна станція. Техніку вдалося вберегти, бо ховали її в степу. Так само з баків злили усе пальне, інакше б все навкруги могло злетіти у повітря. Був такий сильний вибух, що осколки пробивали одночасно всі три цистерни. Благодаря тому, що горючого було вивезено за приділи фірми для того, щоб не захватили вороги, то не пройшло катастрофи. Половина полів, а їх на Дніпропетровщині та Херсонщині 10 тисяч гектарів, обстрілювалась чи була замінована. Десь не вдалося посіяти, а десь і зібрати врожай. Підприємство понесло мільйонні збитки, тому велику надію мають на цей рік. На цей год, що буде, то в нас надії дуже хороші. Бо ми ще весною надіємося посіяти соняшник, просо, деякі ще культури, то в нас всі поля будуть зайняті. Наразі підприємство сіє сочевицю, хоча спеціалізується на озимих. Майже всі поля вже перевірили сапери, подекуди працювати і досі небезпечно. Та аграрії запевняють, робитимуть усе, аби українці не залишились без хліба. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся до наступного випуску. Бережіть себе і залишайтеся з нами.